Тиждень тому ми розповідали про Сумське море у районі вулиць Прокоф'єва, Криничної та Пришипської площі. Високий рівень води стоїть через невідремонтовану дорогу. Однак на додаток хто ще й засипав бетоном єдиний можливий вихід, куди б калюжа могла стікати. Подробиці далі. Щоразу, як йдуть дощі або ж настає відлига, на цій ділянці дороги утворюється суцільне море. З дітками ходять, з колясочками, чи скоро кудись їхатиме, чи ще що-небудь. Як можна проплисти? На лодці. Повинні були зробити цю дорогу вже давним-давно, я так розумію, застройщики, хоча б вони повинні були цю територію облагородити. На додаток, хтось ще й проявив ініціативу та цим лише погіршив ситуацію. Раніше не було так критично, тому що вода сходила ще на ту вулицю Криничну. Зараз жителі вулиці Криничної чомусь вирішили, що вони без дозволу міста, управління інфраструктури і решти органів, таких як поліція, можуть встановити і просто висипали сюди от купу бетону. Тобто, власне, самовільно встановили бар'єр, там лежачий поліцейський, як його можна назвати. Цю ділянку вже оглянули поліцейські, стверджують, є загроза ДТП. Відповідно, правоохоронці направили листа до департаменту інфраструктури з проханням обмежити та врегулювати дорожній рух, а також встановити позначки. Дана ділянка повинна бути позначена до моменту повної ліквідації небезпечних умов. Відповідно до законодавства, дані заходи повинні вживатися органами місцевого самоврядування або балансоутримувачів вулиць або ж тої дороги. Унеможливлює ремонт дороги відсутність ливнівок. Ми, коли останній раз обіцялися, за це діло готові братися віра. Він сказав, що якщо що, так ми зробимо, там, і якоби йому було поручено там ці питання вирішити. Більше я, в принципі, не готов, тому що я цим питанням не займався. Тобто це не ваша дорога? Ні, це не наш участок. Для того, щоб там сделать дорогу, сначала там надо сделать ливневку. А для того, чтобы там сделать ливневку, теперь, благодаря тому, что там такой чудный бетонный брусвер, теперь надо дождаться, пока вода оттуда куда-то, я так подозреваю, в землю уйдет. Наразі розробляють проєктну документацію на облаштування ливнівок. І вже цього року шляховики обіцяють приступити до виконання робіт. А хто ж насипав бетон посеред дороги, залишається загадкою. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.